Які мають бути тарифи на газ? Це питання найближчим часом має узгодити Координаційна рада з питань реформування паливно-енергетичного комплексу. І у травні своє рішення озвучити на урядовому засіданні. Таке доручення днями дав прем'єр Володимир Гройсман. Яких змін чекати українцям, обговоримо з гостем студії. Це Юрій Корольчук, голова спостережної ради Інституту стратегічних досліджень. Вітаю вас в студії. Вітаю. Пане Юрію, впродовж останніх 3 років ціни на газ фактично зросли в 5. Цього року ми обновимо цю статистику, чи все-таки знову чекати тарифів? Ну, якщо відштовхуватись від того, що у нас відбувається реформа ринку газу, встановлені ринкові умови функціонування ціни на газ, формування, то, безумовно, ціна на газ мала би підвищитись. Тому що ми орієнтуємось на так званий імпортний паритет, це те, що закріплено в зобов'язаннях України перед МВФ, про те, що ціна газу, який ми купуємо в Європі, це сьогодні майже 300 доларів, за такою ж самою ціною цей газ має продаватись населенню. Тобто та ціна, яка сьогодні є 7 тисяч гривень, ну, чуть-чуть округлимо, для споживачів, для теплокомуненерго, вона, відповідно, вже сьогодні, вона ще рік назад фактично була вже старою, її треба було обновити, як ви кажете. І такою реалістичною цифрою, на яку можна орієнтуватись, це, я би так сказав, така більш заявка Нафтогазу України, їхня пропозиція про те, що ціна на газ має бути підвищена вже з опалювального сезону цього року, тобто з жовтня місяця 2018 року, до майже 11 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Оце, в принципі, та ціна, яка б мала бути встановлена згідно правила імпортного паритету. Але є інше розуміння, в тому числі і в уряду, тому що якщо така ціна буде встановлена, це означатиме те, що зросте обсяг субсидій, яку треба буде виділяти населенню. Сьогодні це по плану 70 мільярдів гривень при ціні 7 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Якщо це буде ціна 11 тисяч гривень, то відповідно субсидії зростуть десь по року десь до рівня 110-120 мільярдів гривень. Таких грошей просто в бюджеті немає, навіть віртуальних, бо це часто кажуть, що це віртуальні гроші, які просто проганяються через Мінфін, через Нафтогаз, через облгази, через теплокомуненерго, через Нафтогаз і вертаються далі в бюджет. Тому поки що це питання складне, залишається місяць, тому що протягом травня до 1 червня уряд має вирішити дійсно підвищувати ціну на газ, тобто виконати свої зобов'язання перед МВФ, чи придумати, скажімо так, сформулювати іншу формулу, тому що був продовжена дія постанови 187 на 2 місяці, з 1 квітня 2018 до 1 червня. І є, ну я би так сказав, є такі підстави вважати, що просто будуть поєднані політичний момент і економічний. Економічний в тому полягатиме, що ми фактично сьогодні обходимося без імпортного газу, можемо обійтися. Тобто ми не повинні купувати імпортний газ для поставок населення теплоенергії, відповідно, ми не повинні дотримуватись правил імпортного паритету. І, відповідно, ціна залишиться на такому рівні, який є, ну, понижуватись вона вряд чи буде. Хоча, знову ж таки, зробимо ремарку, насправді ціна на газ, навіть та, що є, 7 тисяч гривень, вона завищена. Тому що собівартість видобутку власного газу плюс інші затрати, вони формулюють ціну. 3,5 тисяч гривень – це максимум. Це навіть Укрзидобування, компанія це визнає. І, безумовно, ми бачимо, я би так сказав, все-таки тиск з боку і США, і представників Єврокомісії, Європейського Союзу про те, що треба підвищити ціну на газ. Це викликає здивування, тому що все-таки ми, якби, держава самостійна і маємо свій власний ресурс, який ми видобуваємо, природний газ, тому ми повинні виходити з своїх економічних можливостей, в першу чергу, стосовно і субсидій, як я це сказав, і стосовно того, що це буде просто, ну, навіть таким, ну, дуже економічним негативним фактором, ну, в очах людей навіть. Те, що це стосується політичного моменту, це безумовно, тому що йдуть вибори, і ніхто напередодні виборів не буде жертвувати своїм рейтингом для того, щоб підвищити ціну на газ і виконати зобов'язання перед МВФ. І от, власне, останній момент, якщо ми не підвищуємо, то, безумовно, на кону стоїть наша співпраця з МВФ. Тобто, якщо ми цього не зробимо, то, скоріше за все, співпраця припиниться і буде вже, почнеться переговори про новий етап співпраці, про новий меморандум уряду України і МВФ. З приводу МВФ, вони радять нам запровадити абонплату на газ, цю систему. Це що означає? Дійсно, є така думка, вона раніше була ще рік тому назад озвучена НКРЕ регулятором про встановлення абонплати. Це використання, це фактично оплата послуг газової мережі, навіть в умовах, коли ти не використовуєш газ. В принципі, таке є правило в Європейському Союзі, там і за воду так само діє абонплата і за електроенергію, але там вже встановлені ринки енергетичні. У нас таких ринків фактично немає. І більше того, ми просто бачимо, що навіть зараз, на жаль, та абонплата, вона може, знаєте, появитися з іншого боку, неочікувано. Ми бачимо сьогодні пропозицію Генеральної прокуратури України про те, щоб переглянути, фактично скасувати так звані договори про експлуатацію газових мереж між
урядом і облгазами. І що це означає? Це означає те, що вони ці договори розірвуть, і вони будуть передані облгази, газові мережі компанії «Нафтогаз України». І, на жаль, ця пропозиція, вона просто, ну, скажімо так, порушує все чинне законодавство, яке є, тому що мережі не можуть бути ні орендовані, ні приватизовані, там ні концесія, ні їх продати не можна. І тому, власне, така була форма, ну, придумана, скажімо, те, що вони будуть в управлінні в облгазах. Але от «Нафтогаз», переслідуючи певну мету отримати більші доходи, ну, як це не дивно звучить, бо вони і так отримують дуже багато доходів, як ми бачимо, вони вирішили фактично взяти під свій контроль всі газові мережі України, розподільчі, ті, що йдуть до постачальників. І це, власне, може закінчитись тим, що населення буде платити абонплату, але встановлену не регулятором, не НКРЄ, а «Нафтогазом». Тому що «Нафтогаз» фактично буде отримувати від населення в тарифі оту невеличку частинку, ну як невеличку, вона десь приблизно до 1 мільярда гривень буде давати «Нафтогазу України» таких коштів. Тому, на жаль, сьогодні такі ризики є, але якщо подивитися з точки зору формування ринку, то це має бути природній процес, який відбувається не там за один рік там, чи за два, це має бути сформульований ринок газу, це має бути демонополізація, а от те, що я описав, то насправді це виходить навпаки монополізація, тобто «Нафтогаз України» все під себе підминає і все контролює. І, на жаль, якби в даній ситуації мало ймовірно, що вони будуть навіть вкладати ті гроші, вони не зможуть цього робити, по закону, вкладати в газові мережі «Нафтогаз України». Облгази, хоча б згідно цих договорів управління, вони вкладали десь приблизно 400-500 мільйонів гривень щороку, при тому, що треба набагато більше. Там порядка десь треба по 3-4 мільярди гривень в рік вкладати. А «Нафтогаз України» просто ці гроші візьме і мережі фактично не буде обслуговувати. От такі ризики сьогодні є. От з приводу вкладення в модернізацію, так зване РАБ-регулювання тарифів, воно відкладається вже вкотре, але ж, в принципі, воно й дозволить нам отримати ціни на газ, ну, не підвищуючи їх. Що тут можете сказати? РАБ-регулювання – це взагалі таке часто страшне слово, це неправильно так казати, це стимулююче тарифоутворення. Просто РАБ – це англійське скорочення. Regulatory Asset Base, тобто те, фактично, є витрати плюс, яке зараз застосовується до енергомереж, до електричних мереж, в першу чергу, і є, власне, стимулююче тарифоутворення, яке передбачає, що чим більше ти вклав в будівництво, модернізацію нових мереж, наприклад, тим більший тариф ти отримав. І от ефект часто лякає людей те, що як це так, виходить, хтось буде отримувати більший тариф, обленерго, зароблять на цьому гроші, олігархи, які там є власниками, от побутує така думка. Але насправді треба розуміти, що цей тариф, він буде високим, ну якщо так його можна назвати, тільки певний період, на той момент, коли компанія вкладає, інвестує в будівництво нових мереж, в будівництво нового обладнання, в реконструкцію старого обладнання. А потім воно відразу буде знижуватись, бо не можна ж вічно все модернізувати і реконструювати. Тобто є якби певний ресурс. І більше того, навіть за досвідом Прибалтики, от Болгарії, Польщі, там, Словаччини, переважно тарифи для населення і для промисловості не зростають вище 10%. Тобто це побутує також така думка, що ці тарифи повинні вирости там декілька разів. Такого не буде. І навіть просто порівняти. Ми, на жаль, сьогодні відстаємо від, так не можна сказати, що ми повинні там на Європу рівнятися чи на когось іншого, а просто ми повинні по своїй ситуації орієнтувати, скільки нам треба грошей. Так от, наприклад, маленька Словаччина, вони по 600 мільйонів доларів вкладають згідно того стимулюючого тарифоутворення в свої електричні мережі. А у нас приблизно йде на всі обленерго, це у нас 24 області, фактично, якщо порахувати там з Донбасом, також з Луганською областю, з Донецькою з частиною, то виходить, ми десь витрачаємо там порядка 2,5 мільярди гривень, тобто 100 мільйонів доларів на всю Україну велику. Тому це тільки прискорює просто зношення мереж. Насправді, оце стимулююче тарифоутворення потрібно для того, щоб замінити зношені мережі, які сьогодні в Україні часто в катастрофічному стані. Тобто приблизно 20% мереж – це 200 тисяч кілометрів. З них взагалі вони потребують просто заміни. А це, до речі, мільярди доларів. Ну, не в один момент, а взагалі так в річному, багаторічному процесі. Скільки цей період може тривати? Насправді, по-перше, ще це РАБ-регулювання, як ви кажете, воно ще не діє. Тобто є просто розроблений методика, є суперечки, дискусії, яка має бути ставка на нові активи і на старі активи. Тобто під що будуть видаватися кредити, за якою ставкою будуть підприємства отримувати ці гроші. Так от там поки що визначено 12,5% на нову і стару базу. Але тут питання виникає наступне. Хто буде під такі гроші щось робити, якщо ставка Нацбанку сьогодні 17%? Тобто дешевше ці гроші підприємству покласти в банк і заробляти на цьому от таким чином.
А яка буде тобі вигода тоді, як власнику тих мереж, наприклад? Угу. Тут також не можна сказати, що хтось повинен щось безплатно робити і нічого за це не отримувати. Зрештою, в цілому виграє держава, тому що ми повинні розуміти, що за останні 20 років мережі дійсно не модернізувалися. Не модернізувалися, до речі, не тому, що хтось не хотів вкладати. Це також часто побудує така думка. Могли, не хотіли, вкрали гроші. Ні. Є НКРЄ, регулятор, який визначає от буквально там менше 1% коштів, які підприємства могли скеровувати на власну, на модернізацію, там на ремонт. Все, більше вони не могли ці кошти витратити. Ну і плюс там зарплата рахувалась, там поточні якісь операційні витрати, все. Ти більше просто не міг потратити. Отаким чином. Пане Юрію, підвищення тарифів на енергоносії загалом це тема чутлива завжди для населення і для промисловості. Але чомусь тарифи на газ завжди чутливіші для промисловості. Це чому так відбувається? Бо енергоносії, в принципі, воно ж порівно як енергоносії, так і блакитне паливо. І на газ, і на електроенергію тарифи завжди чутливі і для всіх, і для населення, і для промисловості. Безумовно, просто тарифи на газ, які зростають, наприклад, для промисловості, то вони потім відображаються і на споживачеві. Тому що, наприклад, навіть продукти такі харчування, там, чи теж хліб, теж молоко, яке виробляється, там газ є основою виробництва. І безумовно, там, якщо відбувається зростання на газ, а воно відбувається в нас, до речі, тому що ціни на світових ринках зростають. То, що ми говорили на початку програми про імпортний паритет, ціна відповідно зростає для споживачів, для промисловості. Вона вже там більше 10 000 гривень за 1000 кубометрів. І це, відповідно, зразу зростає тоді у вартості продуктів самих. Тобто це не дивно, що люди бачать, що вони ціни зростають і думають, що ж вони зростають. От зростають, тому що енергоносії ростуть. А електроенергія там також дуже суттєва є проблема, тому що підприємства часто не модернізують, не вкладають в них гроші. Дуже яскравий приклад, наприклад, є феросплавні заводи, які дуже залежні від споживання електроенергії. І вони просто хочуть заробляти більше грошей, а тарифи на електроенергію, які зросли, тому що вартість енергоносіїв зросла, в тому числі, наприклад, і газу, і вугілля, в цілому за минулий рік. Тому що і нафта зростала, і газ, і вугілля. Угу. І, відповідно, НКРЄ, регулятор, змушений був підвищувати так звану ОРЦ, середню ціну на електроенергію на ринку України, до більш високого рівня. Тобто в минулому році десь приблизно на 15% зросла вартість електроенергії для промисловості. Безумовно, вони отримали менше прибутків, менше заробили. Але треба розуміти, вони би більше заробляли, якби вкладали в модернізацію, ремонтували свої, не ремонтували, а вдосконалювали роботу своїх підприємств. Будемо сподіватися на покращення, звичайно, і на модернізацію наших енергоресурсів. Дякую вам за розмову. Нагадаю глядачам, тему тарифів на газ обговорили з Юрієм Корольчуком, головою спостережної ради Інституту стратегічних досліджень. Лишайтесь з нами.